ребенком с ДЦП. З дитиною з ДЦП, не в дуже важкій формі, та все ж це ДЦП. Батьки вирішили спробувати, і це великий досвід і виклик для мене як тренера. Дитина почала розвиватися, більш-менш правильно ходити, фізично зміцніла. У мові ще є багато недоліків, але в нього є й велике бажання, і є прагнення батьків. Як кажуть, в нас є гроші, але за ці гроші ми не зможемо нічого змінити, бо син хворий. Але вони його підтримують, ставлять на ноги. Багато хто цікавиться. Хотіли б створити безкоштовну групу, щоб приходили, брали приклад, бо діти з ДЦП такі ж діти, як і всі.